охоронців, а також людей, що на той час чергували на станції, заклали під генератором ТОЛ. Після гучного вибуху настала тиша. Електростанція в Старій Горі замовкла. Шифровка з Берліна. Це трапилось уночі, вірніше, до світа. Несподівано надійшла телеграма з Берліна. Намісник Гітлера у Словаччині, обергруппенфюрер СС Карл Герман Франк, вважав цю гімлерову пересторогу небезпідставною, і все ж текст шифровки, що достовірно відтворював становище в окупованій Словаччині, геть зіпсував йому настрій. Не допивши навіть вранішньої кави, Франк поринув у тривожні думи. По правді сказати, він краще за Гімлера був поінформований про становище, яке склалося у краї після придушення повстання. Знав з певних джерел, що частина заколотників перейшла у глибоке підпілля, частина поповнила партизанські загони, які останнім часом з наближенням радянських військ ще більше активізували свою підривну діяльність, чинили диверсії, проводили розвідку. Обергруппенфюрер зціпив кулаки, грубо вилаявся. Тоді, дещо заспокоївшись, ще раз пробіг очима рядки шифровки. Тепер уже став міркувати, яких вжити заходів. Однак не міг зосередитись. Вперто напливали спогади про ті часи, коли він на чолі німецької агентури в Чехословаччині організовував партію націонал-соціалістів, яка так знадобилася при ліквідації Чехословацької республіки. Потім думки довго кружляли навколо власної персони. Після окупації Чехословаччини він швидко подерся вгору. Фюрер особисто підкреслив відданість Франка справі Рейху, призначивши його статс-секретарем і керівником СС та поліції німецького протекторату Чехії і Моравії, а також незалежної словацької держави, якими тоді керував барон фон Нейрат. Та згодом посада заступника міністра уже не задовольняла Франка. Він плекав надію, що з увільненням Нейрата стане керівником протекторату. Однак сталося те, чого не сподівався. Посаду намісника Гітлера у Празі зайняв шеф розвідслужби гестапо Гейдріх. Правда, через кілька місяців партизани знищили його. Але й тоді Франку не пощастило. Бо місце вбитого посів довірений Гімлера Курт Далюге. Після цього ображений претендент, скориставшись своїм службовим становищем та агентурними можливостями, спритно підставив ногу вискочці Далюге. Суперника запідозрили в поразницьких настроях і усунули від керівництва протекторатом. Так само Франк вчинив із Фріком, колишнім міністром внутрішніх справ Німеччини, коли той прибув у Прагу замість Далюге. І лише тоді домігся він влади, про яку давно мріяв. Але посада державного секретаря радувала недовго. Радянські війська тіснили гітлерівську армію на всіх фронтах. На окупованих фашистами землях посилився рух опору. Спалахнуло словацьке повстання. Каральні заходи гітлерівців, терор у містах і селах не давали бажаних наслідків. Навкруги клекотіло, вирувало. У Прагу все частіше надходили тривожні повідомлення про диверсії на залізницях, шосейних шляхах, вбивства і зникнення німецьких офіцерів,
та верховодів місцевих націонал-соціалістів. Безславно гинули вояки Рейху, запроданці. Нівичилась військова техніка, транспортні комунікації. Виходили з ладу електростанції, вибухали склади боєприпасів, палали заводи і фабрики. Зморщене, як печене яблуко, обличчя державного секретаря з обвислим підборіддям ще більше збрижилося. Велика голова з рідким, старанно причесаним волоссям безвільно звисла. Здавалось, господар розкішного кабінету поринув у забуття. Та після тривожних дум, розгубленості, Франк досить швидко оговтався. Він підвів голову, натиснув кнопку виклику. З'явився ад'ютант. «Покличте полковника Пухерта», – наказав володар протекторату. Незабаром полковник виструнчився за крок перед столом. «Доктор Пухерт, ознайомтесь із шифровкою з Берліна і негайно на її підставі надішліть вказівки Шаню Маху у Братиславу. Наголосіть, що він особисто відповідає за ліквідацію партизанів і, зокрема, Морського та його банди». Лист, переданий фельд'єгером, роздратував міністра внутрішніх справ Маха. «Чорт забери!» – вилаявся подумки. «Це вже, мабуть, доніс у Берлін той подряпаний абверівський лис Лахузен». Мах надломив плитку шоколаду, з'їв шматочок. Підсунув крісло-гойдалку до акваріуму. Скляний куб стояв біля вікна. В зеленуватій воді ліниво плавали золоті рибки. Жовті дрібні водорослі стелилися по сірому піщаному дну. Міністр полюбляв сидіти отак наодинці і спостерігати за рибками. Це заспокоювало нерви. А спокою останнім часом бракувало. В горах і долах діяли партизани. Вони дошкуляли дедалі більше. Ім'я Морського наводило страх на найхоробріших німецьких вояків. Щоранку Мах скаженів, приймаючи доповідні своїх підлеглих. Відчай прокидався у ньому щоразу, коли вмикав телефункен і слухав останні вісті. Цей фашистський ставленик добре розумів, що скорочення фронту, запланований відхід німецьких військ на заздалегідь підготовлені позиції, не що інше, як пропагандистські трюки доктора Геббельса. Насправді ж, за цим екзальтованим базіканням стоїть близька катастрофа Рейху. Що робитиму, коли більшовицькі танки вийдуть на береги Шпрея? З гіркотою запитував себе полковник, і ляк вихолоджував серце. А як же капітали, таємно переправлені до Швейцарії? Мах пляснув долонею по стінці акваріума. Рибки злякано заметушилися. Озвалось на мить притуплене почуття влади сильного над слабшим. Пальці настирливо стукотіли по холодному склу, воду зморщили дрібні хвильки. Та приступ люті минув, як тільки міністр згадав про наказ Франка. Обергруппенфюрер СС категорично вимагав вжити негайних і ефективних заходів проти партизанів і банди Морського. А попередження «особисто відповідаєте» знову перетворило його на хитрого і підступного провокатора. Агент 306. В кабінеті згустились вечірні сутінки.
На круглому старовинному столі у бронзовому канделябрі горіли чотири свічки, потріскуючи гнотиками. Густий жовтий віск стікав на бронзу. Тепер обстановка не була схожою на офіційну, що, на думку міністра, мало сприяти майбутній розмові. Мах не курив, з дитинства звик до солодкого. Взяв з дерев'яного човника цукерку і почав жувати. Шоколад розтанув, як грудочка снігу. До кабінету увійшов представник відділу Абвер-2 з Берліна, обер-лейтенант Шлезінгер. Коли він переступив поріг, полковник саме наказував по телефону: «Приведіть до мене 306-го». Мах повісив трубку і, привітавшись із Шлезінгером, сказав: «Вам, обер-лейтенант, буде цікаво познайомитись з одним нашим агентом. Дуже спритним типом, що видає себе за родича Петлюри». Хвилин за 10 з'явився той, кого чекав господар кабінету. «Сідайте», – кивнув Мах на м'яке крісло. Він пройшовся кімнатою. На стіні із візерунчастими шпалерами мелькнула химерна тінь, полум'я свічок хитнулось. «Ви скінчили спецшколу, пройшли практику в таборі військовополонених», — звернувся полковник до агента. «Крім того, набули досвіду таємної боротьби з більшовиками на Україні». Агент засовувався у кріслі, підвівся. «Сидіть, сидіть», — зупинив його Мах. «Тепер для вас є делікатне завдання». Полковник пильно глянув на шпигуна. Цей тип уже не раз сидів перед ним. Видно, Мах не дуже довіряв агентові, тому намагався діяти, як кажуть, кнутом і пряником. Пригрозивши карою в разі провалу наміченого плану, він дістав із шафи пляшку коньяку і маленькі чарочки на срібній таці. «На дворі негода, холоднеча», – пояснив. «Не завадить перед дорогою розігріти кров». Налив чарку собі, Шлезінгеру і агентові 306. «Вийте», – запропонував тоном наказу. Випили мовчки, заїли цукерками, перехилили ще по одній. «Дивна прикмета у цього суб'єкта», – міркував Шлезінгер. «Їсть чи розмовляє, а вуха ворушаться, як у віслюка». «Зважте», – продовжував Мах, поглядаючи на петлюрівця. «Якщо успішно виконаєте доручення, на ваше ім'я буде відкрито рахунок у Дрезденському банку». «Ну, а тепер поговоримо про діло. Обер-лейтенант, увімкніть, будь ласка, світло». Шлезінгер підійшов до дверей і натиснув кнопку біля шовкової портьєри. Високо під стелею спалахнула люстра. Кімната вмить наче побільшала, вогники свічок зблякли. Шлезінгер погасив їх. Мах добув з кишені довгастий шкіряний футлярчик, дістав з нього низку ключів і відімкнув шухляду письмового столу. Вийняв звідти невелику коробочку. «Вас учили користуватись спеціальною фотоапаратурою?» Агент ствердно кивнув головою. Мах підняв кришку. «Тут дві камери. Їх, як ви знаєте, легко ховати в одязі. В касетах нечутлива плівка. Ви мусите будь-що пробратись у загін морського і особисто зустрітися із ним. Що належить робити, поясню». Шпигун сприйняв завдання спокійно. Тільки чарка лишилась недопитою. Несподівана зустріч.
Осіння ніч у горах завжди прохолодна. Та в землянці було душно. До стелі здіймались клуби тютюнового диму. Морський вийшов подихати свіжим повітрям. Пітьма поволі відступала. Лише запізнілі зорі ще миготіли в небі, а обрій на сході уже червонів загравою так, наче десь палала велетенська пожежа. А може то лісопильний завод горить у Косуцькому новому місті? Туди пішли хлопці на чолі із Кисловським, подумав командир загону. Набігла згадка, як у такий от досвітній час горіло село Кодра, що в лісах за кілька десятків кілометрів від Києва. Його до цурки спалив фашистський каральний загін як базу народних месників. Морський хвилювався за людей, які пішли на розвідувальні і диверсійні завдання, і нетерпляче чекав їх. Навкруги тиша. Десь зарипіли двері, нагадуючи, що там, за лопатими ялинками, в землянках, живуть партизани. «Стій! Хто йде?» Пролунав у лісовій тиші голос вартового біля командирської землянки. «Пароль?» «Хвиля». «Що сталося?» – запитав Морський, побачивши радиста. «Термінова радіограма», – відповів Горецький і простягнув аркуш паперу. Командир повернувся в землянку і при світлі каганця прочитав. «Негайно з'ясуйте і радируйте, які ворожі частини, кількість озброєння перекидаються у напрямку Дуклінського перевалу через район ваших дій». Того ж таки напрочуд теплого і сонячного дня, десь пополудні, Морський разом із начальником штабу Костянтином Бобровим виїхав до гірського селища Сучани, де розташувався один із розвідувальних підрозділів спецзагону. Треба було порадитись, як ліпше і швидше виконати завдання центру. У дорогу обоє вдяглися в уніформу гардистських офіцерів, шофер у солдатську. Водій, веселий синіокий словак Ян Купчак, наспівуючи пісеньку, хвацько кермував однією рукою. Невелика автомашина легко брала крутовину. Вибравшись на рівний шлях, авто помчало стрілою. «Не захоплюйся, Яне!» – торкнув його за плече Морський. Купчак збавив газ. Минули стару напівзруйновану цвинтарну капличку. Попереду зачервоніли дахи села Прикопа. І раптом всі похололи. Назустріч сунула колона гітлерівців у чорних есесівських мундирах. Морський повернув голову і запитливо глянув на Боброва. Їхні погляди зустрілися, потім ковзнули на сидіння. Там лежало з півтора десятка німецьких гранат, автомати. «Діяти за моєю командою». «Поїхали». Рішуче, але спокійно наказав Морський. «Куди?» – прошепотів збентежений водій. «Вперед!» «Не забувай, везеш начальство словацької армії». Морський зняв кітель і лишився тільки в сорочці з краваткою. Те саме зробив Бобров. Тепер важко було визначити військове звання офіцерів. На обох вбрання, у якому теплої днини полюбляли роз'їжджати в авто полковники та генерали Тісовської армії. Можна було звернути на узбіччя і дати дорогу есесівцям, але ж ті, напевно, влаштували б перевірку, і Морський наказав «не звертай». Колона наближалась. Гітлерівські офіцери їхали обічнеї верхи. Бобров приготував гранати й автомат. Відстань зменшувалась.
залишалось метрів 10, коли морський недбало махнув рукою, показуючи солдатам, щоб розступилися. Водночас кинув водієві: «Газ!» Риск виправдався. Хтось з офіцерів-есесівців крикнув: «Увага! Попереду машина, розімкнись!» Шеренги розділилися, і машина посунула коридором крізь колону. Морський і Бобров їхали поважно і з вдаваною байдужістю, позираючи на солдатів. Поки минули колону, встигли визначити її склад озброєння. То були підрозділи 17-ї дивізії СС, котра, як стало відомо пізніше, прибула для каральних операцій проти партизанів. Здавалося, небезпека позаду. Неподалік ліс, гори. Там розвідники зможуть заховати свої сліди. Та несподівано з'явилася нова група есесівців. Вони стояли під дубом при самій дорозі. «Контрольно-пропускний пункт», – здогадався морський. «Певно, його щойно встановили. Отже, перевірка. Треба якось уникнути». Командир обернувся до водія. «Будь уважний, Яне, стеж за дорогою і щодуху мчи до лісу». «Ти, Костю, відповідаєш за лівий фланг, я за правий. Якщо спробують зупинити, відкриваємо вогонь». Солдати на КП не сподівалися, що машина, яку, немов, вихлюпнула із себе колона есесівців, могла становити якусь небезпеку. Та все ж один із солдатів ступив на дорогу і прапорцем дав знак зупинитися. «Давай!» – крикнув морський, жбурнувши в есесівців одну за одною дві гранати. Вибухи на мить заглушили татакання автомата Боброва, луною озвалися у горах. Поки солдати, які лишилися живими, опам'ятались, а там у колоні карателів збагнули, що й до чого, розвідники вже наблизились до залізничного переїзду. І саме тоді почав опускатись шлагбаум. Назрівала катастрофа. Та раптом залізничник упав, так і не перекривши переїзду. «По нас стріляють!» – вигукнув Бобров. «Он куля влучила в залізничника!» Купчик, що був зменшив швидкість перед шлагбаумом, знову піддав газу. Автомобіль, немов, скочив під поперечку, яка косо звисала над переїздом, і помчав до лісу. Коли на контрольно-пропускному пункті почалася стрілянина, колона есесівців спинилась. З неї затріщали кулемети, загупали гранатомети. Над машиною зацьохкали кулі. Попереду спалахнув вибух. На узліссі снаряд підтяв дерево. Машина вже їхала між кущами, і раптом удар. Татра, збавляючи хід, звалилася набік, вперлась радіатором в кущ ліщини. «Відірвало заднє колесо!» – крикнув водій. Забравши зброю та одяг, морський, Бобров і Купчик кинулись у ліс. Незабаром шлях їм перетнув рів, у якому причаїлась група озброєних людей у цивільному. Морського і супутників обеззброїли, повели в гори. То були партизани. «Браточки, оближте ми ж свої!» – попросив морський. «Розповідай байки комусь іншому, а не нам», – кинув літній чоловік ламаною російською мовою. «Всі шпигуни в лісі видають себе за своїх. Тоді ведіть до командира». «Поведемо», – пообіцяв партизан. «Товаришу майор, захопили двох офіцерів і рядового», – рапортував командиру із старшої групи. «Гардисти видають себе за своїх, розмовляють по-російськи. Давайте їх сюди». Затриманих завели до землянки. «Михайле, це ти? Яким вітром тебе занесло?» Обіймаючи морського, запитав майор Величко, що колись у Словацьких горах приймав групу радянських десантників-розвідників, очолювану морським.
ця несподівана і дуже потрібна зустріч надовго запам'яталася партизанським командирам. Незримий фронт. Зв'язкові антифашистського підпілля не раз приносили до штабу загону підполковника Морського повідомлення, під якими стояв підпис «Добровільний». Довідуючись про наміри карателів, «Добровільний» негайно сповіщав Морському: «Терміново передайте в район Мартінських гір командирові загону Жингарову та іншим формуванням, що у прибовку на південь від Святого Мартіна прибуває 600 карателів із спеціальним озброєнням для боротьби проти партизанів. Зверніть увагу на Гедерську, Блатницьку, Нецпольську і Ракшинську долини. Чи немає там наших? Їх треба негайно попередити. Аеродром Три Дуби замінований гітлерівцями. Можна використати аеродром Велику Луку. Доведіть до відома командування фронту». Згодом Морський зустрівся з цим загадковим добровільним. То був псевдонім керівника групи розвідників словацьких антифашистів, що раніше боролося самостійно в районі міст Зволен, Банська Бистриця, Жиліна. Командири домовились надалі діяти спільно. Наступного вечора, після зустрічі із Морським, як тільки у горах запала темрява, добровільний поспішив до своїх людей, щоб поділитись новинами і дати нові завдання. «Тепер діятимемо разом з представником радянської розвідки», з радістю сказав він своєму помічникові Волину і розповів про минулу зустріч. Тоді ж Морський дізнався від добровільного, що Волин може відкрити собі доступ до так званого військового міністерства Словаччини, користуючись при цьому послугами давнього знайомого, який служить там офіцером другого відділу Генерального штабу армії ТІСО. Морський сподівався, що той офіцер стане ключем, з допомогою якого радянська розвідка відкриє нові військові таємниці. Згодом добровільний повідомив Морського: «Мій помічник Волен уже виїхав до Братислави для налагодження зв'язків із впливовими людьми в офіцерських колах». Волен добре знав Братиславу. Кілька років він там жив, будучи студентом, і пізніше, коли служив в армії. Звідси погнали його разом з іншими словаками в Банську Бистрицю для боротьби проти повстанців. Але добре розуміючи, що керівництво армії зраджує словацький народ, Волин перейшов зі своїм підрозділом на бік повстанців. Тепер він їхав у Братиславу як уповноважений Бансько-Бистрицької організації Червоного Хреста, що й засвідчували відповідні документи. У приміщенні комітету Червоного Хреста було людно. Представника Банської Бистриці прийняв сам керівник цієї установи, майор медицини за фахом. «Вашу організацію, – заявив він Волину, – вважатимемо за новостворену, бо вона пережила усі перипетії повстання». «Можливо, і так, але ж наша організація діє безперервно, чим, може, допомагає народові», – зауважив Волен. «Ви, мабуть, краще за мене знаєте, скільки людей потребує допомоги у ці важкі часи війни». Майор помітно посуворішав і, немов виправдовуючись, із сумом сказав: «Війна, війна, і коли вже настане кінець людському горю? Хто і коли принесе нам мир?» Волен запримітив, майор мовив ці слова з непідробною тугою, навіть з докором на його адресу, мовляв: «Молода людина,
а замість того, щоб боротися проти окупантів, займається справами, на які тепер майже ніхто не звертає уваги. Розмова представників Червоного Хреста ставала дедалі відвертішою, хоча і насторожувала обох. За віком, життєвим досвідом, службовим становищем між ними була різниця. Проте, як незабаром з'ясувалось, їх єднали патріотизм, ненависть до гітлерівських окупантів. Над містом залягав вечір, коли Волин залишив приміщення Червоного Хреста. Він був задоволений першими кроками своєї легалізації, сподіваючись, що в разі якоїсь перевірки майор підтвердить причину його перебування у Братиславі. Наближався комендантський час, і місто безлюдніло. Волин поспішав, щоб вчасно дістатись до квартири Божени. Колись, ще за студентських років, дівчина відверто симпатизувала йому, тому вирішив саме за допомогою Божени зв'язатися із її братом Юлієм. На дзвінок у квартирі ніхто не озвався. Волин згадав, що в цьому ж будинку мешкала подруга Божени, Марійка, і зайшов в інший під'їзд. Відчинилися двері, і перед ним з'явилась сама Божена. Від несподіванки Волин навіть розгубився. Вона була у білому вбранні, струнка, чорноока. Якусь мить здивовано дивилася на гостя. Потім кинулась до нього, поцілувала. «Чого стоїш? Заходь, розповідай. І як це ти згадав про мене?» З легким дівочим докором мовила Божена. «Я ж тебе цілу вічність не бачила, не знала, де ти, що з тобою, чи живий. Тепер, коли навкруги таке коїться, чого тільки не передумала. Марійко, – покликала подругу, – дивись, на хто прийшов». Марійка вийшла з кухні, тримаючи в одній руці великого ножа, у другій – шматок сирого м'яса. «Здорова була, грізно, Марійко. Чим же я завинив, що ти мене з ножем зустрічаєш?» – жартома запитав Волин. «Матінко, що ж це я?» – скрикнула дівчина і зникла на кухні. Божена провела гостя в кімнату. «Що у вас за свято?» – запитав Волин, помітивши накритий стіл. «Мабуть, невчасно прийшов». «Ні-ні-ні, пальчику, ти прибув якраз вчасно. Сьогодні ж день народження Юльця». «Ви що, перебрались сюди жити?» «Ні, сюди переїхав жити тільки Юльцю. Він же одружився з Марійкою. З нею ми тепер не лише давні подруги, а й родичі». «Ну, це для мене новина. А ти, Боженко, ще не вийшла заміж?» «Що ти? Чекаю на тебе. Хоч ти он як довго десь пропадав. Гадала, вже більше не побачимось». Дівчина на якусь мить змовкла, глибоко зітхнула і майже пошепки продовжувала. «Павлику, поки нікого немає, я хочу попередити тебе. Сюди незабаром має прийти один товариш Юльця. Він до мене женихається, але я не люблю цього зухвалого судецького нациста, хоч інколи він і виявляє доброту до наших людей. Тепер, коли ти повернувся, ми залишимось нерозлучні. Звичайно, якщо ти ще не розлюбив мене». До кімнати зайшла Марійка. «Що, знайшовся такий? Де ж це ти так довго розгулював, що навіть знати про себе не давав?» Волинові хотілося уникнути небажаних запитань, і він, як це передбачалось легендою, розповів, що, незважаючи на війну, йому пощастило влаштуватись на цивільну посаду у Бансько-Бистрицькій організації Червоного Хреста. Але приїхав сюди не стільки у службових справах, скільки задля того, щоб зустрітись із Боженою. Волина непокоїли думки, як поведе себе Юлій. Чи погодиться стати на бік підпільників антифашистів?
До його планів входили лише Юлій і Божена, та ситуація ускладнювалась. Сюди от-от мав прийти якийсь фашист, що женихається до Божени. Що ж робити? А от і винуватець свята, радісно вигукнула Марійка, почувши голос Юлія. Боженин брат когось запрошував до помешкання. Марійка мерщій поставила на стіл пляшки шампанського і кинулась назустріч чоловікові. Слідом за нею пішов Волин. Юлій здивовано, але тепло привітався, міцно обійняв Волина і, обернувшись до капітана в уніформі льотчика, відрекомендував: «Знайомся, друже, це мій добрий і давній приятель Павел Волин. Павук хатній, як ми його прозивали в студентські роки за те, що вечорами рідко коли виходив з помешкання. І між іншим, жартома додав, колишня симпатія оцих красунь», показав на Марійку і Божену. Офіцер подав руку і назвався Гауптман Кмет. Пізніше він став чванливо розповідати, що походить з потомственної військової родини судетських німців, навчався у Берліні, прибув до Братислави у березні 1939 року і відтоді працює радником у штабі словацької армії, союзниці Гітлера. Віншувати іменинника Юлія Агуша прибуло ще з десяток його знайомих, переважно військових, самі та з дружинами. Тільки Божена поводила себе якось незвично, і це непокоїло Волина, але щоразу, коли їхні погляди зустрічались, він переконувався, що дівчина, як і раніше, кохає його. Хіба що оберігається цього вайлуватого гауптмана, який майже цілий вечір крутиться біля неї. «Бестія!» Злостивився Волин. «На моє щастя зазіхає». Та ось кілька жінок заквапились додому, тягнучи за собою чоловіків. Незабаром з гостей залишились тільки Кмет і Волин. «Як бути? Я навіть не встиг як слід поговорити з Юлієм і Боженою, а обставини спонукають залишити їх», – роїлись думки. Рішення визріло швидко. Волин підвівся з-за столу і почав спішно прощатись. «Дякую, друзі, за гостинність. Господарі стали умовляти його, щоб залишився ночувати. Божена наполегливо пропонувала свою квартиру. Сама ж хотіла переспати у Марійки». Гість дякував, але рішуче відмовлявся, запевняючи, що зможе переночувати десь у готелі. «У такий пізній час ти не дістанешся до готелю, затримують патрулі. Крім того, у готелях тепер навряд чи знайдеться вільне місце», – захвилювалася Божена. Її підтримала Марійка. «У Братиславі я не пропаду. Коли ж затримає патруль, то ще ліпше. Матиму де пересидіти до ранку», – пожартував гість. Втрутився Кмет. «Я можу допомогти дістати перепустку комендатури і гарантійний дозвіл на тимчасове проживання в готелі». Ідучи до столика, де стояв телефон, сказав він і набрав номер. «Алло? Фрау Єва? Вибачте, турбую в пізній час, але... Так. Я хочу поговорити з Гельмутом». Поки телефон мовчав, гауптман перепитав у Волина прізвище, звідки ляд та на який строк прибув до Братислави. «Здоров, друже!» – весело загукав Кмет у трубку. «Вибач, але саме зараз потрібен твій дозвіл на перепустку одному знайомому, представникові Червоного Хреста». «Так, на комендантський час. Та треба влаштувати у готель. Прибув з Банської Бистриці на 10 діб у справах Червоного Хреста». «А вже ж! Волен. Ні, не ім'я, таке словацьке прізвище». «Знаю. Відповідаю. Ось він стоїть біля мене». «Дякую.
Не гнівайся. Ти ж сам захотів господарювати у цьому місті. Тільки зараз же дай розпорядження, бо цього вимагають обставини. Дякую. Бувай. Поклавши трубку, кмет обвів присутніх задоволеним поглядом. Я зробив усе, що обіцяв. Вам лишається зайти в комендатуру. Вона розташована в кінці цієї вулиці праворуч. Там одержите, що потрібно. Коли ще знадобиться моя допомога, можете зв'язатись зі мною через Юлія. Вельми вдячний, пане Гауптман. Постараюсь вас не турбувати. Волен радів, що на час перебування в Братиславі застрахований від усяких прикрих несподіванок. Він попрощався і пішов. Десь за годину пролунав дзвінок. «Я вже у готелі «Континенталь», – почула Божена. «Чекай мене вранці. Передай подяку Гауптманові за допомогу». Завдяки прихильному ставленню німецької комендатури Волен майже тиждень пробув у Братиславі. Щодня спілкувався з Боженою, Юлієм та своїм начальником з Червоного Хреста. Він переконався, ці люди – патріоти. Хочуть допомогти вітчизні швидше визволитись від гітлерівських окупантів і місцевих фашистів. Безперечно, на їхні настрої впливало успішне просування на захід радянських військ. Мабуть, тому Воленові досить легко вдалося заручитись згодою обох агушів Юлія і Божени та майора медицини Шимана допомагати словацькому антифашистському підпіллю і радянським розвідникам. Невдовзі добровільний повідомив Морського. Волен завдання виконав. Наші люди поширюють вплив у словацькій армії та Червоному Хресті. Трофей? Мільйони крон. Цілу добу мила хурделиця. Білі замети виросли на вулицях села Зазріва, де розмістився зі своїм штабом підполковник Морський. Вранці командир вийшов на ганок. З нічних операцій повертали бійці. Партизани привели у розташування двох літніх чоловіків. Вони розповіли, що виконували завдання партизанського командира підполковника Єгорова і заблукали в лісі. Морський не почув, як клацнув затвор мікрофотоапарата, замаскованого в одязі одного з єгоровських розвідників. Невдовзі 306-й залишив касету із плівкою в умовленому місці на залізниці. Через кілька днів вона потрапила до рук Шаню Маха. Полковник наказав негайно розмножити фотографії. Їх передали керівникам таємних фашистських служб і поліцейських постів. Фото видрукували в газеті. За живого чи мертвого командира групи радянських розвідників було обіцяно велику винагороду – мільйон крон. Кілька номерів газети принесли в загін. Морський дивився на свій портрет і намагався збагнути – коли і кому вдалося його сфотографувати? Розвідник не скаржився на пам'ять, але згадати не міг. Було багато зустрічей з людьми. Це, мабуть, робота агента 306-го, про якого повідомляв Сокіл, зробив висновок командир. «Ви бачили ось це?» Запитала його невдовзі господиня будинку, у якому розмістився штаб, і простягла газету. «Так, так, мільйон крон – це великі гроші», – посміхнувся Морський. «Багато за них можна купити». «Совісті й честі не купиш», – відповіла жінка. На дворі
зблиснуло сонце, заіскрилися шибки вікон. А у нас шибки обростають білими папоротями. І морози взимку стоять не такі, як тут. Задумливо мовив командир і вийшов з хати. Про фото і оголошення в газеті «Морський» повідомив центр. З нетерпінням чекав новин від «Сокола» через зв'язкову Зіну. Та вона чомусь не з'являлась на конспіративній квартирі. Наближався новий 1945 рік. Готуючи до свята ялинки, люди сподівались, що у новому році прийде визволення від гітлерівських окупантів. Десь саме під ту пору один з багатьох словаків, які охоче допомагали розвідникам Морського, житель села Піски Гнат Рись повідомив у штаб. У п'ятницю німці переправлятимуть через село Були сейфи. Що в них, Рись достеменно не відав, але попереджав, що вестимуть цінний вантаж на двох санях. Ану, подивимось, хто у нас найближче до того села. Розгортаючи карту розташування підрозділів спецзагону, мовив Морський. На Козиному хребті розвідувальна група Папуленка. Так, йому до села найближче. Підтримав командира начальник штабу Бобров. Того ж вечора зв'язковий вручив Іванові Папуленку наказ Морського. Там було визначено, де, коли і як захопити вантаж у німців. Вітер крутив снігові смерчі, коли Папуленко повів своїх людей на операцію. Та несподівано хуртовина, як це часто буває в горах, вляглася. Бійці вибрались на узлісся до засніженого шляху. Звідси добре було видно село Були. Над черепичними дахами здіймалися сиві стовпчики диму. Папуленко глянув на годинник. Німці от-от мали з'явитись. Однак минула година, друга. Мороз уже дошкуляв людям, затихли жарти, а саней не було. Папуленко добув сигарету запальничку. Збирався прикурити, коли раптом з-за повороту показались коні, запряжені у сани. Вони їхали повільно. Слідом ішло восьмеро солдатів у теплому одязі. Папуленко наказав залягти. Як тільки охорона увійшла у приготований для неї коридор, пролунала команда, зататакав кулемет, різонули автоматні черги. Приголомшені гітлерівці кинулись до лісу, але й там їх наздогнала смерть. Бійці підійшли до саней. Під сіном лежали пофарбовані у ясно-коричневий колір сейфи. Один відкрили і дістали туго перев'язані пачки грошей. 15 мільйонів крон. Другий сейф відчинити не вдалося. Навіть спеціалісти тонкого підриву з групи Папуленка нічого не могли вдіяти. Доставити сейф у табір теж не було змоги. Залишити ризиковано. Цінний вантаж десь чекали і, напевне, пошлють солдатів на розшуки. Порадившись між собою, розвідники завезли сейф у розташування однієї із груп загону. Там спромоглися відчинити замок. Назовні вийняли ще 10 мільйонів 900 тисяч крон. У хорошому настрої вертались у табір. Низько над горами сунули хмари, знову народжувалась віхола. «Чудово!» – сказав Папуленко. «Хай хурделить, ховає стежки доріжки наші сліди!»
про захоплені трофеї – майже 26 мільйонів крон, Морський повідомив у центр. Відповідь не забарилася. Генерал вітав з успіхом і радив, як ліпше використати ті мільйони для потреб загону і місцевих людей, що борються проти фашистів. Незабаром до рук Морського потрапила окупаційна газетка –